Отже, шановні колеги, сподіваюся, що ви будете плідно співпрацювати. Я маю бути ближче до неї. Вона економічка йде на пенсію. І ти можеш прийти на її місце. І цілодобово зможеш контролювати свою дитину. На, доцю, поїж. Думаєш, ось від цього твоя гидка їжа буде не такою гидкою. Олександр Ігорович, як пройшов перший урок? О, просто супер. Хто не працює, автоматом отримує 2 за семестр. Хай звикають. Ти обов'язково втягнешся в процес. Кохаю тебе. Більше за всіх тут працюю я. І рятую цю школу, і рятую директора. Я питала у вас щодо можливості проведення приватних уроків. Спасибі вам. Вероніка вперше в житті проявила інтерес до навчання. Твоя робота ідентична з роботою Назара з червня до останньої коми. Я забороняю вам наближатися до моєї доньки. Якщо у вас є до мене особисті питання, вирішуйте їх зі мною. Може, ви що, викликаєте мене на дуель? Хтось до школи приніс гранату. Що? Спокійно! Я дзвоню в МНС! Швидко заводь дітей до школи! Що приховує справжнє шкільне життя? Серіал «Школа». Скоро на 1+1. Саме як? Хотіла б я тобі сказати, що крім чужих невдач у мене є інші радості в житті, але не можу.